Так і хочеться сказати, живіть довго, щасливо і будьте здорові. Якщо ж ви все ж таки застудилися, не скуповуйте лимони і апельсини, вони вас не врятують. Міфи і правда про цитрусову панацею в дієтолозіці. В період епідемії попит на цитрусові росте непомірно. Мотив криється у нашій підсвідомості, стверджують психологи. Мовляв, у заморських фруктах ми шукаємо порятунку від хвороб, на кшталт всемогутньої панацеї. Витамин С не является панацеей и таким универсальным ключом к здоровью, хотя в профилактических мероприятиях его использование предусмотрено. Тим часом у перегонах за більшими прибутками імпортери цитрусових часто вдаються до махінацій. Аби фрукти витримали транспортування, їх нашпиговують пестицидами. Першими реакцію на хімію видадуть діти, а за ними батьки. Будет явно испытывать человек зуд, возможно рвота, возможно аллергия. Розпізнати фальсифікат без прицілу мікроскопа неможливо, як і змити хімію водою. Тож, аби лікування не вилізло боком, дієтологи радять добряче зрізати шкірку з цитрусових. Нельзя сесть по килограмму цитрусовых каждый день, и будет вам счастье. Очень много витамина С вызывает хрупкость сосудов и еще ломкость. Тож не варто чекати диво порятунку від екзотичних фруктів. Більше користі вони принесуть, якщо урізноманітнювати ними свій раціон. А відтак, один цитрусовий на добу – ваша норма.